Студія першого ділового продовжує свою роботу, тож вітаю усіх, хто долучається до нашого ефіру на цю мить. І далі говоримо про таке. Легендарний київський завод «Електронмаш» виставили на повторну приватизацію. Нагадаю, перша спроба продати державне підприємство за 1 мільярд гривень провалилася. Просто тому, що переможець конкурсу відмовився підписувати контракт. А от чому так сталося? Наскільки занизили початкову ставку цього разу і чому? Та чи взагалі вдасться таки державі продати підприємство за хоч трохи вигідну ціну? Про це і не тільки зараз розпитаємо нашого гостя. Це Андрій Забловський, керівник секретаріату Ради підприємців при КМУ. Пане Андрію, вітаю вас і дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. Вітаю. Отже, давайте тоді перейдемо до головного питання. І давайте про сам об'єкт спочатку. Чи можете нам окреслити ринкову привабливість заводу «Електронмаш»? От мені цікаво, знаєте, у чому його цінність для учасників аукціону? Інтерес до цього об'єкту і ринкова вартість означається насамперед його наявністю земельних ділянок. А саме земельні ділянки майже 14 гектар на Великій Кільцевій. Подібно до об'єкту готелю «Дніпро», який був проданий на приватизацію ще в липні 2020 року, це схожі по об'єкти з точки зору інтересу, да, потенційних покупців. І склад покупців так само не ідентичний, але схожий. Тому що ті покупці, які брали участь у приватизації готелю «Дніпро», відповідно, брали участь так само у приватизації, попередньому, у спробі приватизації і на торгах «Електронмашу». Тому саме це, тому що те, що ви говорили, легендарне, це дійсно, але навіть за інформацією Фонду держмайна України, наразі «Електронмаш» є собою будівлю з напівворожніми приміщеннями і не працюючим виробництвом. Тому те, що було раніше з точки зору виробничого потенціалу, фактично вже нівельовано, і зацікавленість потенційних інвесторів саме в наявності землі поблизу Києва. І тому саме цим буде визначатись також наступний інтерес до цього об'єкту. Я хочу одразу уточнити. Дійсно, знаємо, що основна привабливість, основний актив – це земельна ділянка, про яку ви вже згадали. Знаємо, що територіально це розташовується в межах Києва на кільцевій дорозі. Тож скажіть, як ви вважаєте, що взагалі там може бути? Там, я так зрозуміла, не збираються тоді відновлювати якесь підприємство? Ну, схоже, якщо брати, аналізувати попередні схожі аукціони по подібним об'єктам, да, в тому числі там згаданому Дніпро, інші, зрозуміло, що з Дніпром простіше, тому що це готель, але якщо брати, проаналізувати ту ділянку і наявність географічно близько до Києва, то мова йде, скоріш за все, про те, що буде перепрофілювання, так званий браун філдінг, тобто перепрофілювання, скоріше це буде якийсь об'єкт нерухомості, чи торговий, чи бізнес-центр. Наразі дуже важко сказати, але з огляду на те, що хто бере участь і зацікавленість цих інвесторів традиційно і інвестування їх в такі об'єкти, говорю про те, що це, скоріше за все, буде все-таки об'єкт комерційної, торгової, житлової, можливо, нерухомості. І саме цим буде визначатись і знову-таки потенційний інтерес і ціна. Ми не забуваємо, що ціна – це об'єкт малої так званої приватизації, тобто до 250 мільйонів гривень. Але стартова ціна визначається фактично балансовою вартістю об'єкта. Тому, враховуючи специфіку аукціону, ціна може бути такою, скільки за неї зможе заплатити потенційний інвестор. Згадайте приклад Дніпра, його продали практично в 14 разів дорожче, за більше 1 мільярд гривень. Тобто прецеденти є, і інші є об'єкти, по яким стартова ціна була на порядок нижче. Зазвичай за об'єктами малої приватизації, так званої, стартова ціна може перевищувати десь на 50% в середньому. Тобто за результати торгів, які вже проводилися в рамках об'єктів малої приватизації. Тому ми говоримо зараз про стартову ціну, там її зараз визначили в межах визначення законодавства, там 67 мільйонів гривень в рамках повторного аукціону. І тому, враховуючи попередній досвід участі там 22 учасників, думаю, що зараз дуже важко сказати, чи це буде до мільярда 970 мільйонів гривень. Але те, що ціна буде значно вища від старту, від фактично балансової вартості, то це очевидно, тому що потенційний склад учасників, попередні торги говорять про
зацікавленість, саме зацікавленість в земельній ділянці як потенційного об'єкту для перепрофілювання, якийсь об'єкт нерухомості. Чому відмовилась компанія? Очевидно, вона трошки переоцінила в результаті торгів свої можливості і в той час, який був відведений на підписання вже договору, да, про купівлю, очевидно, не знайшлась необхідна кількість грошей, сума для завершення цієї угоди. Але, а скажіть, я просто хочу уточнити, якщо ми говоримо про те, що не знайшлася відповідна сума, не вже на початку тоді не знали покупці про те, що так складеться? Ну, дивіться, тут грає таку роль, ну, досить часто специфіка тих аукціонних торгів, тому що досить часто вона грав сліпу, дещо всліпу. Ви бачите, що конкурент може грати на підвищенні. В результаті, ну, якщо, бо ми говоримо зараз про ту компанію, яка була, чому там статутний капітал 100 гривень, зрозуміло, там особливості створення цієї буквально для SPV, так званої форми SPV, для того, щоб це традиційна практика для багатьох країн, коли створюється спеціальна компанія, і в Україні вже є прецеденти, коли на нещодавних торгах створювалися такі компанії для того, щоб саме на них оформлювати купівлі-продажі, тому що там є специфіка по перенесенню на баланс. Ну, це речі, які, в принципі, для нормальні, прийнятні для цивілізованого світу, тому тут не треба дивуватися, чому таки виникають компанії на старті і беруть участь. За цим стоять досить інші інвестори, потужні і з можливостями купівлі таких об'єктів. Дивіться, я ще хочу уточнити. Пане Андрію, хочу просто одразу уточнити, поки ви не побігли далеко. Дивіться, зараз ми говоримо про те, що перший переможець відмовився підписувати договір. Чи передбачені за це якісь штрафні санкції? Адже, дивіться, державі знову треба проводити повторний аукціон, знову витрачати на це кошти. Це якось впливає на те, що хтось відповідальність понесе? Дивіться, інвестор фактично гарантований депозит вже майже там 7 мільйонів гривень сплатив за те, що бере. Якщо він відмовляється, він втрачає ці кошти. Це право за участь в приватизації. Тобто, і вже держава отримала фактично від непроведеної там першої спроби майже 7 мільйонів гривень. Це не велика сума, але оцей код, який передбачає, що інвестор не просто бере участь, він уже несе і фінансові, тобто свої зобов'язання, навіть такі суми. Давайте тепер про повторний тоді аукціон поговоримо. От він мав би відбутися 27 січня. Ну, принаймні, таку дату повідомляло у прес-службі Фонду держмайна. Стартова ціна лоту, ви вже теж її згадали, це 65 мільйонів 600 тисяч гривень. І все ж таки це на 1,5 мільйона менше, ніж попереднього разу. Хоча ви кажете, що ціна, вона, в принципі, висока. Але все одно, чому тоді знизили стартову ціну? Ну, дивіться, знову повторюю, згідно закону, це об'єкт малої приватизації. І там визначається за балансовою вартістю ціна. Тобто стартова ціна може бути там і 30 чимось мільйонів. Тобто, знову таки, насправді все буде залежати від торгів, і стартова ціна не є показником насправді. За скільки тоді можна продати підприємство «Електронмаш»? Як ну, дивіться, перша спроба була досить цікава, і ну вона така показала потенціал. Да? Я не можу там гарантувати чи прогнозувати, що буде знову 970 мільйонів гривень. Але якщо там знову на торгах буде не менша кількість учасників, ну не знаю, там 22, тобто ті учасники, передусім великі інвестори, про які там всі знають, і зацікавленість яких чітка відома з попередніх акціонів, зокрема Дніпра, які чітко роблять ставку, в тому числі на інвестування в об'єкти нерухомості, і за рахунок цих гравців великих ціна може бути в рази більшою, ніж стартова. Знову таки, гадати на каву і гущі не буду, але те, що вона там в рази буде вища, це однозначно. А 1 мільярд, ось за який продали, як ви вважаєте, це достойна плата за «Електронмаш»? Ми говоримо про фактично земельні, тобто ви знаєте, що десь там 17 року активно хотіли рейдернути цей об'єкт, тобто ми фактично там про якийсь виробничий потенціал вже не говоримо. Якби продавали дійсно підприємство, яке не тільки може похвалити своєю там інфраструктурою, земельною ділянкою, там якимись в Чернігівській області об'єктами відпочинку, і таке. Тобто, фактично, ті об'єкти, які можуть бути потенційно зацікавленістю і перепрофільовані з часом, або перебудовані. Наразі, фактично, це приваблива і ринкова ціна для об'єкта.
А скажіть, будь ласка, скажіть, якщо ми говоримо ось про потенційного інвестора, який може там побудувати, приміром, торгово-розважальний центр чи навіть новий житловий масив, ми ж знаємо, що кільцева дорога, вона, в принципі, і так зараз дуже перенасичена. Там є багато селищ, які прилягають до Києва, де зараз дуже активно і масивно забудовуються житловими комплексами. Це питання, воно якось розглядається? Тобто, якщо там побудується величезний торгівельно-розважальний комплекс, це ж знову-таки вплине на насичення і перенасичення доріг? Ну, дивіться, це вже питання до інвестора, він же враховує ризики і прораховує можливість, якщо є якісь обтяження, є якісь вузькі місця з точки зору там реалізації цього проекту, це питання до інвестора, ну, тут інвестор вже розуміє, що він хоче будувати чи не будувати, чи може потім брати інші якісь інвестиційні зобов'язання по цьому об'єкту. Але наразі державу, ну, має цікавити тільки продаж максимально вигідний, там, за привабливу ринкову ціну. А далі, зрозуміло, є інвест-зобов'язання, є чіткі там вимоги щодо містобудівної, інші. Тобто це вже питання інвестора, як він буде виходити з тих наявних ринкової ситуації, повторюсь, обмежень, які можуть існувати, ризиків, пов'язаних з реалізаційним проєктом. Тут ми маємо дуже розуміти наступний етап реалізації. Але зараз ми говоримо тільки про продаж цього об'єкту. Ну, зрозуміло, дійсно, як ви кажете, державу повинні цікавити тільки кошти, тобто на що їх можна буде витратити. Тому я хочу запитати, як ви вважаєте, куди підуть вилучені кошти? Чи є якесь конкретне цільове призначення? Ну, я маю на увазі, окрім боргів підприємства. Ну, дивіться, такого цільового, як правило, ну, кошти від приватизації знову-таки йдуть до загального фонду бюджету, і потім ці ж кошти можуть перерозподіляти відповідно від там, завдань бюджетного року, від напрямків, які держава визначає з точки зору пріоритетних, чи це може бути погашення державних боргів чи соціальні виплати, таке інше. Знову таки, це мова йде про те, що держава акумулює фінансовий ресурс, яким можливо потрібно для перекриття дефіциту державного бюджету інших. Тобто, знову таки, мова йде про те, що зароблені гроші, як то кажуть, знайдуться куди витратити, враховуючи, що розривів занадто досить багато і в цьому році буде в державному бюджеті. До речі, якщо ми говоримо про державний бюджет, скажіть, як ви вважаєте, які ще об'єкти приватизації можуть цього року принести до бюджету кошти? Ну, дивіться, ну, потенціал є у значної кількості цих об'єктів малої приватизації, які заплановані. Я не кажу, що приватизація минулого року, там навіть ті ж там не всі спиртові заводи, да, ще ми маємо продажі. Тобто є багато цікавих об'єктів в різних там регіонах, не хочу називати, щоб може когось там образити з точки зору потенційної привабливості. Але от в об'єктах малої приватизації є потенціал схожих до там Електромаш об'єктів, і не тільки в Києві, насправді там тих же Одеса чи в інших містах мільйонниках. Там, де є інтерес не тільки там з точки зору об'єктів якоїсь нерухомості, але перепрофілювання, те, що нещодавно в Харківській області там був цей об'єкт малої приватизації, там перепрофілювання виробниче приміщення. Тобто це плюс, тому що ми не говоримо тільки про виключно розвиток якихось ринку нерухомості, але так само ми маємо думати про розвиток виробничого потенціалу, щоб ці підприємства, які мали потенціал, все-таки за можливості відновили свою первинне призначення. Тобто потенціал, в принципі, є. Давайте тоді, щоб поставити от поки що крапку у нашій розмові, скажіть, а як ви тоді взагалі оцінюєте процес приватизації у 2021 році? Він вигідним взагалі був? Ну, порівняно з попередніми роками, то відповідно можемо сказати, що приватизація відбулась. Хоча знову такі проблеми пов'язані з тим же приватизацією більшовика і іншими, вони не сприяють тому, скажімо так, процесу приватизації, на який розраховували багато інвесторів. Тобто все-таки багато ризиків залишається, і оце відкритість, прозорість, це дуже добре те, що фонд державного майна почав активно використовувати цифрові інструменти і запускати різного роду майданчики, там, де є інформація, можливість доступу до потенційних інвесторів, до цікавих об'єктів. Але питання залишається в ключовій там, в судовій системі, в роботі багатьох регуляторних
органів, які, в принципі, ну і, скажімо, непередбаченість іноді рішень, пов'язаних з приватизацією саме не об'єктів малої, а великої приватизації. Саме велика приватизація досить часто пов'язана з багатьма політичними факторами, чинниками, які не зовсім сприяють цьому процесу швидкої, максимально вигідної для держави приватизації. Але 21-й рік – це рік, який, скажімо, дав надії на те, що приватизація відбувається і може відбуватися швидше і в кращий спосіб. Що держава все-таки може продавати. Може продавати не просто продавати об'єкти, а за вигідною ринком. За вигідною ринковою ціною. Зрозуміло. Дякую, пане Андрію, за ваш час. На жаль, вичерпано час для нашої з вами розмови, але дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам. Нашим же глядачам нагадаю, що це був Андрій Заблоцький, керівник секретаріату Ради підприємців при КМУ. І він був гостем нашого ефіру. Залишайтеся з першим діловим.